Karate? Karate. Jack does karate. Jack займається карате. People who do karate wear special coats. Люди, які займаються карате, носять спеціальний одяг. Karate is very interesting. Карате – це дуже цікаво. Karate is not boring. Карате – це не нудний вид спорту. Karate is not difficult. Карате – це не складно. Is karate dangerous? Карате – це небезпечно. Do you do karate? Ти займаєшся карате?